Сережа, де? На посту. Там теж не переживайте, є куди заховатися, так що все. Пишу її син та й вітаю. Мати моя Марія, мені приснився сон. Що тебе забрали, взяли, забрали, на хресті розп'яли. Ручки-ножки прибивали, коп'єм ребра вимагали. Мати моя Марія, мій сон, то правда. У неділю раненько, як сонечко сходить, Боже, мати Ісуса Христа за рученьку. На повечір'я, з повечір'я на утренню, з утреннєї на службу, на службі на Йордан. А на Йордан на палець. А там і Христа стоїть. Очки святив, очки зрожив. Прийшли до його два апостолі, Петро і Павло. Боже, Боже наш, які ти муки приймаєш? Святої ти муки приймаєш. Не дивіться на мої муки, а беріть хрести в праві руки. І йдіть по церквях, по монастирях, кажіть старому і малому. Хто буде молитвицю знати, той не буде в воді потопати, у гній пограти, того буде пуля минати. А над усім буде мати Божа стоять, от всіх бід зохранять. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Хлопці, перемогу чином спільної боротьби здобути. Але не менш важливо, це кожному з вас як одному дома бути. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!